ефірі, в прямому ефірі, телеканал UA Чернігів. Ранок, як завжди, з вами Артем та Марія. І до нашої компанії приєдналася людина, про яку сьогодні ми будемо говорити. Та з якою будемо говорити, звуть цю людину Сергій Макашов. І я пропоную зараз дізнатися, хто ж він такий, той самий Сергій Макашов. Сергій Макашов – артист, режисер, шоумен. Нещодавно відзначив 25 років своєї творчої діяльності. Засновник багатьох конкурсів та фестивалів, які зараз здобули статус міжнародних. Організатор та режисер багатьох концертів та заходів, як місцевого, так і обласного рівня. І ось, як я і казав, так, і зачитував, що організатор фестивалів та якихось таких великих свят. Ось, які фестивалі найвизначніші у вас? Я хочу сказати, що дуже багато вже працюю, як сказано, було 25 років. То ще в 90-х, на початку 90-х років, в літньому театрі, коли я працював директором, то я заснував конкурс, рок-конкурс був тоді, Братіна. Рок-музиканти знають про такий конкурс. І конкурс був «Чарівний камертон», який з часом переріс в конкурс «Твій шанс» в обласному філармонічному центрі, а зараз це є конкурс «Сівертон». Тобто у вас така дуже великий досвід режисерської діяльності. Ви саме режисером 25 років працюєте? Ну, основна моя була діяльність, це працював і директором літнього театру, потім камерного хору Бартнянського, заступником директора Чернігівської обласної філармонійного центру, заступником директора міського палацу культури. І з цим часом вже десь 15 років працюю режисером, організатором різних концертів. Ну, чому ми запитуємо, так? Тому що більше вас знають як Сергій Макашов, це співак. Ви як співак вже скільки? Можна сказати, що сольною кар'єрою займаюся десь вже 15 років. Якщо повернутися 15 років назад, ви є режисером доволі успішним, а вирішили займатися співами, саме такою сольною кар'єрою. Якими ви були 15 років тому? Ну, як сказати, завжди цікаво було нашому чернівському глядачам показати щось, якусь цікаву програму, то тоді був молодий і співав пісні, які авторські, дуже замало мені пісень, то пісні відомих композиторів України. Робили такий собі кавер на... Да. А просто виходить так, що, знаєте, сам собі режисер, да? Ви були режисером, ви робили шоу-програми з іншими людьми, а потім вирішили, я й сам можу, правда? Так, зараз наші глядачі. Зараз ми можемо побачити, як все це відбувається в житті у Сергія Макашова, так? Тож, відповідь на Маріїне запитання. Ось, як ви вирішили так, що будете ставити самі собі? Ну, це було ще з часу, як я казав, 90-х років. Дуже багато в мене було практики працювання з зірками тоді, як і російської естради, і української. У мене була дуже велика практика працювання тоді в літньому театрі, дуже багато було концертів. І захотілося щось визначитись, тому що основна професія в мене була тоді за фахом – це диригент. Мій вчитель був Любомир Боднарук. А потім мені захотілося здобути освіту як режисера. І коли вже я здобув цю освіту у 2000 році, то в філармонійному центрі відбувся перший мій сольний концерт. А пане Сергію, що для вас таке любов? Тому що ваша програма нова називається «З любов'ю». Що таке любов по-вашому? Ну, для мене любов – це, мабуть, найдорожче, що є в житті у людині. І ця програма, яка має таку назву, символізує само собою, що це любов, перше до України, любов до ближніх і до своїх рідних коханих. Я, коли копирсався десь на просторах інтернету, ваші сторінки бачив, і там написано, що ви у вільних, як то правильно сказати, у вільних... Відносинах. Саме так, в відносинах, так? Так ваше серце зараз зайняте, і ви знаєте, що таке любов зараз на собі? В даний час я знаю, але всі запитують, хто ж це сама дівчина, то я вважаю так, що настане той час, коли на сцені це буде оголошено. Коли ви самі запрезентуєте, хто ж це є, не треба розкривати зараз так, всі це може карти. Бути саме розцінюватися як пропозиція руки та серця, як ви зараз сказали, чи просто... Ну, можна сказати так. О, це вже цікаво. Це має бути сюрприз. Тож, в мене питання таке. Як ви можете характеризувати ту музику, яку ви співаєте? Як ви підбираєте собі репертуар, якщо ви кажете, що авторського у вас небагато, і ви берете репертуар в інших українських
виконавців. Так. Що ви співаєте, які є, можливо, улюблені, або як загалом можна окреслити жанр? Ну, я співаю популярну музику і хочу сказати, що коли обираєш якусь тему концерту, то номери набираються під цю тему. І також пісні різних авторів, як були російськомовні. Ця програма буде зовсім україномовна, тому зараз будуть використовуватися композиції наших відомих виконавців, як і Івасюка, як Мозгового та інших наших композиторів. А є якась така улюблена композиція, коли, знаєте, от тема абсолютно не підходить, але так хочеться її співати? Що ви співаєте в таких випадках? Я завжди обдумую ці питання, тому імпровізація такої не виходить, так? Вона не виходить, як так і виходить. Ну, ось, наприклад, ви зібралися великою компанією з друзями, так? Звісно, весело, хочеться співати. Ось які пісні ви зазвичай такі застільні ви співаєте? Ну, рідна мати моя, мені дуже просять чорнобривці. Полюбляються люди, да, червона рута, да, да. Так. А ось повертаємося до теми вашої програми. Шоу-програма з любов'ю. Що то буде за шоу? Ну, я вже сказала, що основна тема – це любов до України. Так як ми зараз з вами проживаємо в такий період, що були свята День захисника України і День звільнення України, то основна тема буде – це любов до України, української пісні. Також буде затронута тема АТО обов'язкова. І, як ми вже казали, любов до ближніх, до своєї коханої. Ви кажете, що небагато маєте авторського матеріалу, на жаль. Що заважає? Чому не виходить написати свої пісні? Можливо, не вистачає натхнення чи тематики? Ну, я хочу сказати, що от на даний час я являюся ще секретарем Асоціації діячів естрадного мистецтва України нашої області, то у нас дуже багато людей, які пишуть пісні і являються авторами текстами. Але в основному ці виконавці пишуть якби для себе. Зараз вже на даний час я вже маю деякі пропозиції, щоб взяти до свого репертуару нові пісні. І я сподіваюся, що з часом вже в наступному році наш чернівський глядач зможе послухати ці нові твори. Тобто, можливо, співпраця з місцевими чернівськими композиторами народить якусь, да, нову пісню для вашого репертуару? Обов'язково, я думаю. Що характерно, я колись бачив ваш концерт і бачив контингент тих жіночок. Тобто, вас можна вважати, знаєте, таким чернівським Стасом Михайловим чи Філіпом Кіркоровим, так? А можливо, у вас є якась рекордна кількість, яку ви підраховували букетів за весь концерт? Ну, подарованих від фанатів. Десь букетів 50 це точно було на ювілейному концерті. Серйозно, 50? Да, да. І все ж таки питання трошки схоже, але інше. Дійсно, як Артем сказав, завжди зали заповнені. Вони, ну, адже в порівнянні нещодавно була, наприклад, Ліга сміху, я так просто подивилася, і там зал не такий був заповнений. А ну, на ваші концерти дійсно всі були розкуплені. Поділіться секретом успіху. Як? Ви знаєте, ці питання задають дуже багато людей, але я хочу сказати єдине, що не всі, мабуть, розуміють це. Коли приходить людина на концерт і думає, що він там набирав, декілька пісень і співає. Я стараюся залучити до свого концерту дуже багато танцювальних колективів, чернівських виконавців і зробити як справжнє шоу. Тому для того, щоб я зміг там передягнутися в яких моментах. І тоді чернівський глядач споглядає, що на сцені відбувається справжнє шоу. А що стосовно заповнених повних залів, то, мабуть, це вже якийсь успіх і досягнення, над ким я працював дуже багато років. Дуже багато років, 25 років творчої діяльності. Ну, не будемо говорити про те, чого досягли. Хотілося б дізнатися про те, що ви ще не встигли реалізувати за ці 25 років. Можливо, є якесь таке? Ну, ви знаєте, ще багато, що, думаю, можна зробити, то мені здається, що міський палац культури розвивається, і тому дуже багато чого можна ще показати нашому чернівському глядачеві. Зараз у нас приходять ремонтні роботи, але ми все одно проводимо концертну діяльність. То я думаю, з часом міський палац ще покаже
свої нові програми. От ви говорите про чернігівського глядача, а щодо українського глядача, не мали планів виходити на всеукраїнський рівень? Ви знаєте, я дуже багато гастролюю як режисер, тому завжди в гала-концертах запрошують як гості заспівати. Але можу сказати, що не вистачає часу, просто не вистачає часу, тому що основна робота – це мені режисер. Як режисер, можна навіть сказати, як творець, так? Тому що режисер в деякій мірі – це творець. Як ви ставитеся до сучасної музики? Саме сучасної української музики? Ну, я хочу сказати, що я полюбляю всю музику і спілкуюся з різними напрямками цієї музики, то мені дуже подобаються зараз такі гурти, як і Тік, і Дідзьо. І дуже задоволений, що в нашій українській сучасній естраді дуже багато з'являється молодих виконавців. Ну, а якщо ось говорити про найпопулярніших, так, наприклад, як Дмитро Монатік, ось, наприклад, так, це також український співак, ось, його творчість вам як? Мені подобається його творчість, але якщо стосовно Домового репертуару, то я виконую пісні інших, як би сказати, авторів. Все ж таки поп-музика, вона багатогранна, да. І не можна просто так виділити якусь одну частинку її. А ви сказали, що вас цікавить творчість Дідзьо і Тік, але я так розумію, що в вашому репертуарі ви не співаєте такі пісні. Не співаю. До вас такий да, дуже стриманий стиль, ви так інтелігентно, от більше тяжієте до такої музики, більш класичної навіть, аніж популярної. Адже, як на мене, той самий Івасюк і Софія Ротару, вони вже є більше класикою, вже не можна сказати, що вони такі популярні зараз, знаєте, як запалювали там, наприклад, ці самі 20 років тому. Ну, я скажу, що, як сказав Артем, що багато глядачів, які приходять на концерт, це люди вже трошки вищого віку, тому і так виходить, що я підбираю той матеріал, який цікавий глядачів, який приходить на мій концерт. А ви спілкуєтесь з глядачем як? Як ви дізнаєтеся, що йому саме цікаво? Ну, я багато спілкуюся з людьми, тому відчуваю душею, що вони хочуть. Ну, буває на концертах таке, що ось ви на сцені бачите зал і бачите ті обличчя, які ви вже не один раз спостерігали в залі, як глядач, так? Не ваші знайомі саме, так? Ви цих людей особисто не знаєте, але вони як ваші глядачі. Є таке? Є такі. Навіть їдеш в чернігівському транспорті, то буває, що зранку чи в обід там здороваються, так думаєш, що, ну, хто це може бути? Потім з'являється, що це є ті глядачі. Ну, це приємно. Дуже приємно. А ви як людина, яка бачить чернігівську естраду з самої середини, яка чернігівська естрада? Чи існує вона і як би ви могли її описати? Я хочу сказати, що чернігівська естрада у нас дуже розвивається, але, на жаль, як я казав, що дуже мало, як і в філармонійному центрі, так і у нас в міському палаці культури, що виконують свої авторські пісні. Я думаю, що це саме головна проблема, над якою ми повинні працювати, для того, щоб наша чернігівська естрада споглядала вже як авторська. А от ми стільки говоримо про музику, ви не могли б заспівати трошки Будь ласка. Хоча б? Що? Давайте спробуємо. Що буде співати? Ну, так як ми говорили про ці пісні, які полюбляє наш чернігівський глядач, то я пропоную вам заспівати «Червону руту». Давайте, шматочок, ми з Артем спробуємо вас підтримати. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій гір. Клас. І так можна чудово, ще дуже продовжити дякуємо. Досить таки довго. А зараз у вас є можливість передати привіт глядачам і запросити їх на свою шоу-програму під назвою «З любов'ю». Дорогі чернігівці, я з радістю чекаю вас 20 жовтня в міському палаці культури о 19 годині на шоу-програмі «З любов'ю».
Дуже вам дякуємо, пане Сергію, що ви нас завітали. Такий музичний у нас був ранок. Дійсно, сподіваємося, що чернігівський глядач вас не підведе. А в нашій студії був Сергій Макашов з анонсом своєї шоу-програми.